Шановна пані головуюча, шановні колеги, народні депутати. Минулого року ми з моїм шановним колегою по фракції Радикальної партії Віктором Вовком були в Берліні на щорічному з'їзді Римського клубу. Це одна з найвпливовіших світових організацій, яка об'єднує інтелектуалів, науковців, промисловців, які мають великий вплив на державну політику різних країн світу. І в нас там відбулося дуже цікаве спілкування в кулуарах, яким я хочу з вами поділитися, бо воно є стратегічно важливим для нашої країни. Були офіційні виступи, виступали в тому числі федеральні міністри Німеччини. Є стратегічним партнером для Європи, для Німеччини, зокрема. І нам відверто відповіли, що план Маршала для Африки розглядається тому, що якщо він не буде реалізований, то з Африки сотні мільйонів біженців будуть тікати до Європи і передусім до Німеччини. А по відношенню до України такої загрози для Європи не існує, адже для Європи є бажаним притік висококваліфікованих, освічених, творчих, талановитих українців, які приїздять в Європу, є законослухняними громадянами, є дуже здібними людьми, які створюють ВВП Великої Об'єднаної Європи, які будують економічну міць європейського співтовариства. От вам одна з відповідей на питання про демографічну політику. Тобто наші національні інтереси і національні інтереси наших країн-партнерів, друзів, сусідів, вони так чи інакше все одно є різними. Бо кожна країна зацікавлена в тому, щоб її громадяни були процвітаючі, щоб вони були інтелектуальні, щоб їх ставало більше. Тому ми маємо проводити ту політику, яка є вигідною Україні, враховувати інтереси наших закордонних партнерів, але не йти на поводу у будь-яких побажань, які нам висловлюють, чи то Міжнародний валютний фонд, чи будь-яка інша організація. Бо якщо ви подивитеся, що відбулося за 26 років з населенням нашої країни, ми втратили 9 мільйонів українців і ми втратили третину нашої економіки в реальному вимірі. Тому це нам треба виправляти і це наша з вами місія як українського парламенту ставити ці питання на чолі кута і вирішувати їх. А фракція Радикальної партії запропонувала антикризовий план розвитку економіки, який дозволить докорінно вирішити програму демографії на основі якісно нової економічної політики. Дякую. Дякую. У нас триває обговорення від народних депутатів.